У Запоріжжі зруйнувався житловий будинок. Частина першого поверху посеред дня провалилася у підвал. На щастя, ніхто не постраждав, бо приміщення було нежитловим, але мешканці побоюються, що слідом розвалиться уся їхня старенька триповерхівка і винуватять комунальників у бездіяльності. Через що стався обвал? Андрій Почтєв розбирався. Пані Ольга ведена до підвалу своєї триповерхівки, що напередодні здригнулася від масштабного руйнування. Це от уже і є підвал, який провалилось все. Серед білого дня частина першого нежитлового поверху, де колись була місцева бібліотека, обвалилася у підвал. Провалилася опорна балка металічна, колона вон несуща лежить. Ми сиділи з дитином на кухні, у мене пошатнувся стул і під ногами пол. Я думала, може бути землетрясіння. Наполохані пожильці повибігали на двір, а до будинку одразу примчали екстрені служби. Усі комунікації у триповерхівці вимкнули, а шість сімей з під'їзду, під яким упали перекриття, тимчасово відселили до готелю. Від ранку люди чатують біля свого будинку, побоюються, що він ось-ось розвалиться. Гляньте, як треснуло. Це ж теж, виходить, вже просіло. Не сьогодні, а завтра все почне і тут валитися. Тепер ми боїмося. Очень страшно. У готелі з родиною нині мешкає і пан Олександр. Чоловік певнить, вони із сусідами за 8 місяців вимагали від комунальників відкачати з підвалу нечистоти, що текли з дірявих комунікацій. Текла каналізація тупо в підвал все це час. Говорится, они не принимали никаких решений. Постоянно обращались к ним, постоянно им звонили, постоянно звонили в аварийку. Они типа приезжали, делали заявочку, как будто она сделана, она не сделана. И все, на этом все заканчивалось. Постоянный подмыв воды. Із-за цього пішла колона, як говориться, вместе з перекриттям вниз. Комунальники, які терміново заходилися лагодити потрощені перекриття між поверхами, від численних заяв пожильців відхрещуються. Правда, що люди писали заяви протягом півроку? Не зовсім так. До аварійного будинку сьогодні навідалися міські урядники. Намагалися заспокоїти мешканців. Мовляв, воду та світло їм уже увімкнули, решту якнайшвидше полагодять. Проведені всі комплекс оперативно-аварійних відновлюючих робіт, в результаті яких була встановлена временная несущая балка, которая позволила, скажем так, разгрузить верхние, второй, третий этажи по несущей нагрузке. Про причини раптового обвалу урядники наразі не кажуть, посилаються на висновки комісії, яка нині працює на місці. Андрій Почтєв, Артем Дежанков, програма «Вікна», СТБ.